Ось таке у нас є чудо. Ми вже рухаємо лапками. Ми вже активно. Вже потрішки намагаємось триматися, але сили ще немає. Зараз ми лікуємося. У нас було і виснаження, вже вага потрішечки набирається. Знайшли кокцидій під мікроскопом. Ми лікуємо. Так, так, так. Вже хоче стояти, вже розкриває лапки, то було все згорнуто, навіть пальчиками не рухав. Все трішки намагаємося стояти, але сил ще немає, дуже маленька вага. Це хижий птах з родини яструбових – канюк. Люди знайшли його в Буцнівському лісі Березовицької громади. Ветеринарка Ірина Лисаківська розповідає, коли птаха привезли, він був слабким і мав малу вагу. Зараз він у нас на відгодовуванні, трішечки вагу ми набираємо, як прийшов до нас, то він мав 900 грамів, зовсім мало, при нормі 1,5 кілограма, тобто для нього це великий недобор ваги. Зараз за цей тиждень ми 60 грам вже набрали. Зараз раціон канюка складається з курятини, з водою та вітамінами, а також м'яса кролика. Він же не так панікує, коли бачить, що його годують. Тому вже по стану легше, ніж було, але ще тяжкий рахується. Трішки відновиться і піде на свободу. Додому ніхто забирати його не буде, бо це хижа тварина, він повинен бути на волі. Ми показали доценці кафедри ботаніки та зоології Тернопільського університету Наталії Москалюк відео з птахом, якого привезли до клініки. Видно, що він, напевно, щось з ним таке трапилось. Можливо, якась машина була, він залетів, травмувався. А можливо, лінія електропередач травмувався, бо він такий виснажений, втомлений. Напевно, він міг лежати десь в кущах довший час. На Тернопільщині ці птахи не рідкість, каже Наталія Москалюк. В нас на такі поширені найбільше є канюки, саме в Західній Україні. Це є канюк степовий і канюк звичайний. Канюк степовий, він якраз є червонокнижним видом. А канюк звичайний, він належить до категорії звичайних птахів, вони є поширені як і в Європі, по всій Європі, так і Азія, Африка, тому тут не можна сказати, що конкретно тільки на якійсь одній певній території є. Його продуктом харчування якраз є дрібні савці, це можуть бути миші, хом'яки, кролики, щурі, це можуть бути дрібні якісь савці, вони є своєрідними санітарами. Так, тому що одна особина за день може з'їсти до 30 мишей. Птаха планують лікувати 3 тижні, каже ветеринарка Ірина Лисаківська. Наталія Бунчук, Андрій Прокоп'єв, Суспільне новини, Тернопіль.